На щомісячній апаратній нараді при міському голові звітували про роботу міського центру первинної медичної допомоги, Коростенського професійно-технічного училища та вручали нагороди. Розпочалась апаратна нарада з вручення нагороди міської ради начальнику управління житлово-комунального господарства виконкому Коростенської міської ради Валерію Мартинюку. Хочу подякувати всім колегам, це заслуга ваша. Дякую. Звітуючи про роботу комунального закладу первинної медичної допомоги населенню, його очільник Микола Васькевич зазначив, що сьогодні заклад знаходиться в стадії реорганізації і лише кілька днів тому були оформлені юридичні папери, що засвідчують створення комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги. Така реорганізація є вимогою часу і базується на принципах медичної реформи. У зв'язку з тим, що змінилося з 2018 року система фінансування галузі, ми також долучилися до реформи за всією країною і створили цей заклад. Медицина буде фінансуватися, я маю на увазі в першу чергу первинка, із того, скільки населення буде задекларовано до даного закладу. Для того, щоб ми ці кошти могли отримувати і мати цей бюджет, треба максимально нам, щоб населення наше задекларувалося. Це може бути як населення міста Коростеня, ви знаєте, що передбачається вільний вибір лікаря, як у місті, так можна вибрати за межами міста. Доросла і дитяча поліклініки в повному обсязі надавали первинну медичну допомогу понад 63 тисячам мешканців Коростеня, тобто зареєстрованим в місті особам, згідно перепису. А от найближчим часом, після короткострокового перехідного періоду, гроші закладу первинної медицини нараховуватиме держава виключно у відповідності до укладених договорів. Микола Васькевич зазначив, що кожна людина має право на власний вибір, але ті, в кого договору немає, цілком справедливо обслуговуватимуться платно. Після доповіді міський голова порушив неприємне питання конфліктної ситуації в мікрорайоні Шепзавод. Мешканці мікрорайону фактично мали в себе міні-поліклініку, де не лише могли отримати консультацію лікаря, а й зробити аналізи, пройти фізіотерапевтичні процедури. На сьогодні рівень медичних послуг в мікрорайоні значно погіршився. Микола Васькевич висловив аргументи на користь рішення. Мешканці мікрорайону присутні на нараді – контраргументи. Міський же голова підсумував. Тому що ви такі принципові і такі розумні, такі люди чомусь незадоволені і їм погано. Від ваших дій. Це саме головне. Кінцевий результат. Все ви не справді. Про роботу ПТУ номер 16 міста Коростеня звітував директор закладу Олександр Синицький. Щороку в ПТУ проводиться набір майже 125 студентів, які отримують професійно-технічну освіту за такими спеціальностями. Електрозварник ручного зварювання, токар, слюсар із складання металевих конструкцій, електромонтер, електрозварник ручного зварювання, машиніст крана. В планах на перспективу, враховуючи потреби регіонального ринку праці та стратегію розвитку міста Коростеня до 2025 року, в училищі заплановано відкриття нової професії – це маляр-штукатур, ліцувальник-плиточник. Затвердженням Олександра Синицького училище має достатню виробничу базу для отримання практичних навичок роботи з різним інструментом на різному устаткуванні. Студенти навіть виробляють певний обсяг продукції, яка потім реалізується практично за собівартістю. Проте навіть таким чином заклад спромігся заробити за останні роки понад 100 тисяч гривень, які були витрачені переважно на ремонт училища. За ці кошти вдалося відремонтувати фасад училища, замінити дах, збудувати паркан, ворота, встановити лавочки, розпочати забудову спортивного майданчику, упорядкувати прилеглі території, провести ремонт всіх навчальних кабінетах, встановити 15 пластикових вікон та 10 пластикових дверей, придбати 12 сучасних комп'ютерів, меблі, зварювальні інвектори, дрелі, шліфувальні машинки, тругогиб, комплекти спецодягу, мультимедійний проєктор і 345 примірників книг. Промислові ж підприємства скаржаться, що професійних робочих кадрів в місті не вистачає. Як вирішити кадрове питання? Рішення вже існує. Є одне вирішення цієї проблеми. Зараз на даний момент в училищі впроваджується дуальна форма навчання, яка передбачає, що період перебування на виробничій практиці буде розширений до 50%. Зараз він становить приблизно 25-30.
Тобто на базі підприємства, якщо підприємства хочуть дійсно висококваліфікованого робітника, вони дають свою базу для проходження учнями виробничого навчання, і вони саме навчаються більш довший період, для того, щоб відповідав замовленню роботодавця наш випускник. Серед інших перспектив – зміна підпорядкування ПТУ-16 з державного на обласне. На апаратній нараді також планували загальноміські заходи на червень. Та вкотре міський голова наголосив на необхідності приведення до ладу фасадів комерційних закладів та прилеглих територій. У зв'язку з цим головному архітекторові міста Сергію Тумашу та начальнику управління житлово-комунального господарства Валерію Мартинюку Володимир Москаленко доручив роздати індивідуальні нагадування підприємцям з переліком недоліків, які необхідно усунути.